В одному з храмів Ужгорода мироточать дві ікони. Ікона Божої Матері Всепомагаюча мироточить вперше. Священники та вірники переконані, це добрий знак, який послав їм Господь Бог. Вона як жива. І люди, які приходять до цієї іконочки, прилагаються до цієї святині, отримують велику благодатну допомогу. Вона допомагає в сім'ї. Були приклади, що допомогла людині ізбавитися від наглої преждевременної смерті, тобто від самогубства. От. Вона являється покровителем молодожонів, які приходять, створюючи нову сім'ю, допомагає їм утвердитися в сім'ї, утвердитися у браку. Настоятель храму протоієрей Володимир розповідає, що через ікони Господь хоче показати своє знамення. У нас мироточила іконочка у дуже декілька раз. Це ікона Всепомагаюча, а тепер ікона Молиньої чаші перший раз показала таке знамення, велике знамення мироточить. От і тому ми звернули на це увагу і просимо Господа, щоб Господь молився за тих людей, які нуждаються у духовній підтримці, за віруючих людей, які преклоняються і просять помощі Божої, щоб Господь через мироточення, через такі от великі святині укріпив нашу віру. Цю подію прихожани сприймають як Божу благодать. Вони вірять, все те, що попросять у Божої Матері, обов'язково збудеться. Та ікона Всепомагаюча, там, яка знаходиться, дуже допомагає, вона мироточить. Там саме, наприклад, я можу сказати, що вона прям мені допомагає. Приклонитися до ікони, попросити там здоров'я, дитину приклоняю до ікони, причащаю. Якщо має дуже сильну віру, то людині Бог допомагає. І це проявляється по іконах, як у нас у храмі мироточить ікона Молиньої чаші. Це дуже така ікона Ісуса Христа, яка перед тим, перед Його стражданням, який передається на цій іконі. Ікона, яка мироточить, вважається особливою, а ті, хто до неї торкнеться, зцілиться від будь-яких недуг, хвороб душевних і тілесних, а головне – зміцнить свою віру у Бога.